У відео детально обговоримо такий платіж, як ЄСВ – єдиний соціальний внесок. Хто його може платити, хто може не платити, хто по ньому звідти має здавати, а хто може не здавати. Одним словом, все детально проговоримо з практичної точки зору, все як ви любите. Тому додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, та я і моя команда із 8 професіоналів надаємо юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Хочете отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Питання сплати та звітності ЄСВ регулюється законом про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. З назви закону стає зрозуміло, що ви сплачуєте ЄСВ і, по суті, купляєте загальнообов'язкову державну страхівку, яка вас страхує. Стаття 21 закону про основи законодавства про обов'язкове соціальне страхування визначає, а що саме включено в цей компонент страховки, в це ЄСВ, яке ви оплачуєте, і це ЄСВ складається з 5 компонентів. По-перше, це, звичайно, пенсійне страхування, сплачуючи ЄСВ. Росте пенсійний стаж і, відповідно, ви зможете колись отримати пенсію. Також це страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та витратами на поховання. Також сплата ЄСВ – це в тому числі і медичне страхування, а також страхування від нещасного випадку на виробництві і страхування на випадок безробіття. Тобто всі ці 5 компонентів включені для вас, якщо ви оплачуєте ЄСВ. До речі, може бути така ситуація, що ви, наприклад, досягли пенсійного стажу для того, щоб вийти на пенсію, але якісь роки не платили ЄСВ по різних причинах. Так от, в кінці перед виходом на пенсію ЄСВ можна доплатити одним платежем за всі ті періоди, за які ви не доплатили, і таким чином в потрібний час зразу забезпечити собі сплату ЄСВ, щоб вийти на пенсію. Питання якості цієї обов'язкової державної страхівки обговорювати не будемо. Я думаю, ви добре справитеся з цим в коментарях, тому обов'язково напишіть, що ви думаєте про якість цієї страхівки. А зараз ми зупинимось на тому, а хто зобов'язаний платити це ЄСВ. У нас є стаття 4 закону про ЄСВ, яка якраз детально визначає, а хто є платниками ЄСВ. По-перше, це, звичайно, роботодавці, різні підприємства, ФОПи, військові частини чи будь-які інші роботодавці, які виплачують заробітну плату своїм працівникам, ВВР зарплати вони платять ЄСВ. Крім того, це ФОПи на спрощеній чи загальній системі оподаткування, які самі за себе платять ЄСВ. Це члени фермерського господарства, які за себе платять ЄСВ, а також це державні органи, ну і, звичайно, в принципі, можна і взяти участь у державному страхуванні по добровільному порядку, якщо ви цього бажаєте і теж можете стати платником ЄСВ. У переліку платників ЄСВ, як ви знаєте, завжди є свої винятки і свої пільги, і згідно закону є пряма норма, яка дозволяє певним категоріям осіб не платити ЄСВ. У таблиці на екрані ви зараз бачите, хто може не платити ЄСВ. Давайте про всіх поступово обговоримо. Звичайно, це в першу чергу пенсіонери за віком чи за вислугою років. Так само це особи з інвалідністю, причому незалежно від групи інвалідності. Крім того, якщо ви досягли пенсійного віку, отримаєте соціальну допомогу, але не пенсію, теж можна не платити ЄСВ. Зверну увагу, якщо ви є ФОПом чи самозайнятою особою і працюєте на якійсь роботі по трудовому договору чи по гігконтракту, і за вас виплачують ЄСВ як мінімум з мінімальної заробітної плати, теж ви як ФОП чи самозайнята особа звільняєтесь від сплати ЄСВ. Ну і останнє, якщо ви є і ФОПом, і самозайнятою особою, наприклад, нотаріусом, адвокатом чи будь-яким іншим, то в такому випадку ви можете не платити ЄСВ двічі за двох своїх підприємств, а платити лише за одного підприємства ЄСВ. Ну і звичайно, мушу нагадати про нашу воєнну пільгу, яка діє з 1 березня 2022 року до кінця закінчення воєнного стану, а також протягом 12 календарних місяців після закінчення воєнного стану, яка дозволяє ФОПам та самозайнятим особам, а також членам фермерського господарства не платити ЄСВ за самих себе і, відповідно, цю пільгу навіть не планують найближчим часом з липня скасовувати. Тому пільга по ЄСВ по плану має залишитись. Ця пільга не поширюється на роботодавців, тобто якщо ви оплачуєте і нараховуєте зарплату своїм працівникам, то ЄСВ по них все одно потрібно платити. Ну а зверну увагу, якщо ви все ж таки самозайнята особа чи ФОП, і ви маєте якусь пільгу, чи воєнну пільгу, чи по пенсії, чи по інвалідності, то в такому випадку ви навіть не заповнюєте звітність чи додаток по звітності по ЄСВ. ЄСВ має дві основні ставки: це 22% і 8,41%. 22% це є загальна ставка ЄСВ. Її виплачують роботодавці поверх зарплати, коли її нараховують. Крім того, якщо ви оплачуєте зарплату особам з інвалідністю, то поверх зарплати ЄСВ не 22%,
відсотки, а 8,41%. Якщо ви ФОП чи, наприклад, працюєте як працівник на Дія Сіті підприємство, то в такому випадку ваше ЄСВ дорівнює 22% від мінімальної заробітної плати, незалежно від суми вашого доходу. Також хочу звернути, що мінімальна сума ЄСВ платиться з мінімальної зарплати і не можна платити менше, якщо ви вже прийняли рішення платити, а максимальна сума ЄСВ виплачується з 15 мінімальних заробітних плат. Якщо у вас дохід вищий 15 мінімалок, все одно є певний ліміт, з якого платять, і з доходу понад цей ліміт, понад 15 мінімалок ЄСВ вже не сплачується, не нараховується. Тим не менше, на цій позитивній ноті не переключайтесь, обов'язково переходьте на моє наступне відео, яке, я впевнений, буде для вас корисно. Нажимайте на екрані на відео.